Урочистості з приводу дня народження Олександра Поля відбуваються щороку. Представники місцевих організацій і підприємців роблять їх за власний рахунок. Міськраді ми дякуємо, що вона хоча б не втручалася, не заважала нам сьогодні. Ми повідомили їх про цей захід і отримали від них чистенький такий сьогодні майданчик. Ми спокійно можемо влаштовувати захід. Звичайно, що Поль, він сам був підприємцем, він був дуже небідною людиною, але всі свої статки вклав в розвиток Криворізького залізнорудного басейну. Наша громадська організація «Самозахист підприємців» складається здебільшого з підприємців, з представників малого та середнього бізнесу. Звичайно, що постать Поля для нас є знаковою, і ми не можемо просто пройти повз такої події. Дослідник, археолог, поміщик, краєзнавець, підприємець, меценат, громадський діяч. А головне, зазначають історики, без участі Олександра Поля Дніпропетровщина, може, і не стала би промисловим центром. Він довго просив у місцевих капіталістів, у російських уряду дати гроші на промислові розробки залізної руди, найкращої в Європі, яку він дослідив за свій особистий кошт, за свої особисті гроші, запрошуючи європейських дослідників для дослідження цих копалень. Але цього не відбулося. Тоді він сідає в потяг, їде до Парижу, і в Парижі створюється компанія, знаходить людей, і створюється компанія залізних руд Кривого Рогу. Вони приїжджають сюди і починають цю розробку. І тут тільки уряд спромогся додуматися, що дійсно потрібна якась залізниця. Железна дорога по плану повинна була проходити через Олександровськ. Це город Запорожжя нині. Він добився, він доказав, що потрібно іменно провести її здесь. Тому був построєний і железнодорожний мост, який зв'язав два крупнейших месторождения нашей страны. Это Донецкий каменный уголь и Криворожскую железную руду. Чи потрібно щороку нагадувати про видатних постатей міста і чи пам'ятають їх без таких заходів? Запитали у відвідувачів. Узнав від знайомих, мені розказали, я прийшов посмотреть, узнати про поле більше. Я от не знав взагалі нічого про поле. Даже как-то стыдновато, что ли. Ну, только памятник знал и где дом Поля находился, знал все. Понял, что он устроил здесь, так сказать, промышленную революцию здесь, в локальных масштабах. Сам Поля у нас є засновником і шановною людиною. Це основа національної пам'яті, основа пам'яті самих містян. І я думаю, що цей захід дуже і дуже цікавий і дуже необхідний. Я, наприклад, приїхала з Підгороднього. Мені цікаво. Ну, це почетний гражданин нашого міста. Це наш земляк. Він займався розвитком міста, промисловості. У нас дуже багато людей, які дійсно багато зробили вклад в розвиття міста, області, але вони забуті. От, нам є чим похвастатися. Кирило Бережний, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.